І знову гум-конвой готується заслати на Донбас чергову колону білих камазів. Її зараз активно якраз формують у Ростовській області українським дітлахам, які зараз в окупації везуть російські підручники та товари першої необхідності. Принаймні, так буде в декларації. Очікується, що в Україну білі камази заїдуть 24 серпня у День Незалежності. В останній конвой тилового забезпечення бойовиків перетинав український кордон 3 тижні тому.